Розділ 5. Провансальство і політична симбіоза, суверенність як забубон, підрядність національного імперативу. Хто уявляє собі національності як осібну спешес, які як це є і в органічнім світі здатні на вічну конкуренцію між собою, то ясно бачить, що ані навіть дві з них не можуть зміститися на однім і тім самим клаптику землі під сонцем. Як не можуть зміститися на однім квадраті шахівниці дві різнокольорові фігури, слабша в даний момент мусить уступитися, аби її місце зайняла сильніша. Але для кого існує не та чи інша нація, а людськість, для того така симбіоза не виключена. Так було з нашими провансальцями для них нація це механічна сума одиниць, як така вона не мала своїх осібних збірних. Над особистих цілей, отже, не потрібно було й органу, суб'єкту тих осібних цілей нації назовні, власної держави. Ця обставина, як і загальна ворожість свобідного індивідуума до всіх атрибутів не тільки державної влади, а й всякої авторитарної організації взагалі, стремління віддати її до чужих рук привело до ідеї симбіози політичної. Що є симбіоза? Це спільне життя двох або більше організмів. Без взаємної шкоди, що навіть помагають одне одному. Симбіозів цім відношенні протиставляється паразитизм, коли один з сфедерованих організмів живе коштом другого господаря, коли одна сторона має всі користі зі співжиття, друга всі невигоди. Коли візьмемо до уваги відносини просторонні між такими двома організмами, то матимемо два роди паразитизму: зовнішній, коли паразит є поза організмом господарем, ектопаразитизм. І внутрішній, коли паразит загніздився в самім тілі господаря, ендопаразитизм. Форма так званого коменсалізму є формою посередньою, яка, в залежності від обставин, наближається то до симбіози, то до паразитизму, не дозволяючи властиво запровадити непроходиму межу між ними. Так що за окремі явища наука бере лише правдивий паразитизм і типовий симбіоз. Для характеристики нашого провансальського державництва. Треба підкреслити, що не лише перед 1917 роком, а й потім, коли ідея власної державності самим ходом подій несподівано і владно вдерлася в коло цілком чужих і ворожих понять нашого провінціального націоналізму. Навіть тоді ідея симбіози в нас не вмерла, навпаки, розцвіла пишним квітом. Її не скасувала навіть офіційної і контркор прийнята майже всіма партіями самостійницька ідея. Ця ідея мирно уживалася, як побачимо, зі старою гадкою про братерство цілої людськості, з цілим рядом взнеслих ідей автономії, федерації, союзу і таке інша. Держава, згідно з існуючим парафіяльним світоглядом, була щось, від чого треба увільнитися, а не щось, до чого треба було б прямувати. Ми бачили, що пересаджений лібералізм, демократизм і соціалізм робили наших націоналістів байдужими до ідеї державництва. Але культ інтелектуалізму, соціальних законів, спільної загальнолюдської правди робив цю ідею просто непотрібною. Коли існувала інтернаціональна спільна правда, то одинокою дійсністю була її підстава, людськість, ширше або вуще схоплена, яка й була конкретною реалізацією цієї універсальної ідеї. Часом цю людськість заступав вущий колектив союз слов'ян, як у методівців, то ліга народів, то «Совєтський союз. То європейський схід для хліборобів, одним словом, та чи інша форма політичної симбіози. Воля без її виявлення назовні є нісенітниця. Так само і національна воля, яка прагне зберегти лише залишену їй діяннями ворожих сил область впливу, зрікаючись і духовної, і матеріальної експансії. Такі нації в Європі є, деякі з них навіть із блискучим минулим, та вони стоять на узбіччі світово політичного життя. Вони Провінції Європи, ж її нації, позбавлені державної самостійності, які не вміють або не хочуть завоювати її, здобутися на шукання власної великої ідеї власних шляхів. Не можучи жити власною ідеєю, стають такі народи сателітами більших, яких воля до експансії не вмерла. Такі нації все живуть симбіозою в тій чи іншій формі спільної зовнішньополітичної мети. Український провансалізм. Добровільно став на цю платформу, ідентифікуючи свої зовнішньополітичні завдання завданнями Росії, або слов'янства з людськістю, або частиною, що її заступала в даний момент. На місце боротьби за існування став тут принцип з'єднання всіх, на місце державної наддержавна організація як ідеал. Я не говорю тут про змагання народу до самостійності. Хаотично імпульсивно Україна все стриміла до цього ідеалу. Я говорю про нашу національну ідеологію, про ідеологію провідників, а вона ніколи, навіть у момент, коли хвилі національної революції були найвище, не здобулася на ясне сформулювання самостійницького ідеалу і завжди переполовинювала чисте вино націоналізму водою вселюдських засадничо угодових концепцій. Називати ці свої концепції могли вони як хотіли. Вони переважно звалися самостійницькими і державницькими, але всі вони, навіть в інтерпретації своїх авторів, були ідеологіями, опертими засадничо на ідеї симбіози, себто проти незалежницькими. Початок звичайно зробили наші методіївці, і нічого може не є таке характеристичне для духовної імпотенції українського сучасного провансальства, його нездібності створити щось нове, як оцінка, яку знайшло в нього методіївство. Я вже цитував одного есерівського провансальця, який бачив в Болоховцях традицію української державності тому, що вони з татарами боролися проти власних князів. Тепер бачимо перед собою буржуазного болоховця. Від методіївців каже він починаємо ми історію українського політичного розвитку, бо головна їх заслуга полягає на тім, що вони багато спричинилися до слов'янського порозуміння. Для нього цитата програма братчиків. Була логічним і неминучим завершенням того розвитку, що початками своїми сягає у сиву давнину. Кінець цитати Українська політична думка устільки не бачила світу ніде, окрім симбіози, що свій вихований довгим рабством провінціалізм вважилася накидати нашій блискучій давнині сильній, войовничій і свавільній. Ідея симбіози з чужою нацією була для них зовсім природною, Костомарів. Об'явив діло унії України з Московщиною органічним і віковічним, а в комітеті, котрий виробляв план помника Богдану Хмельницькому в Києві, в тім числі і напис на ньому Богдану Хмельницькому Єдина Ніділімая Росія, були звісні українські вчені патріоти Максимович, Антонович і Козловський. Як бачимо, патріот, що хоче стерти із себе ганьбу століть неволі, як ті студенти, що в 1918 році збивали цей напис у Києві, мусить нищити не лише діло Росії на Україні, а й діло її адептів. За методіївцями пішли інші. Драгуманів відмовляв Україні самостійних, відмінних від інших зовнішніх політичних стремлінь і тим самим потреби власної державності. Для нього Україна не була окремим політичним організмом з власними завданнями. Між національними задачами України і паразита Росії, що сидів на ній, не було, гадав він, жодної різниці. Тут був не паразитизм, а була симбіоза, бо цитата Московське царство все-таки виповнювало елементарні географічні завдання України, кінець цитати. Призначенням України було стати знаряддям державної волі іншої нації Росії. В 1878 році царський уряд прямував лише до того, цитата, до чого стримів сотки літ російський нарід, в лиці козаків українських, а потім донських. Кінець цитати. Отже, в лиці російських царів український нарід виповнював свої завдання, а в лиці українських козаків російський нарід свої. Точнісінько, так як в лиці татарів українська чернь, а в лиці об'єднаних слов'ян український нарід виповнювали свою історичну місію і клали підвалини під українські державницькі традиції. Повна ідилія, мішанина така туманна, що кращої не знайти для об'єктивного розуму провансальця. Власні державно-правні ідеали для України були тепер річчю остаточно пережитою всіма освіченими українцями. Не тільки що здійсняти, а й навіть просто пропагувати незалежництво як ідею було не потрібно, що означав національний афект, безмотивний гін до життя і його найвищих форм в порівнянні з тим, що вирішив розум освіченого українця. Коли край не мав жодних самостійних політичних аспірацій, то одиноким його завданням була очевидно лише маленька направа існуючого, зрештою, цілком догідного стану симбіози. Коли б драгоманів виходив в оцінці російсько-українських відносин з факту паразитства, а не симбіози, як він це робив у відношеннях австро-слов'янських і турецько-слов'янських, він ніколи не міг би прийти до ідентифікації інтересів паразита і господаря, але він вірив, що тепер вже люди переросли державні спілки і прямують до якихось інших. Він вірив в ідею симбіози, а вона вимагала іншого погляду. Так прийшов драгоманів. А за ним всі його колишні і теперішні прихильники до думки, що збільшення великодержавної потуги держави паразита на українськім тілі Росії є в найживотніших інтересах нації господаря. Ідея, яка й досі покутує в головах наших соціалістів та монархістів, і яка не знає, мабуть, аналогії у визвольницькій ідеології жодної іншої нації, завзятим пропагатором ідеї симбіози став подрагуманові чоловік якого ім'я було від початку цього віку аж до 1918 року символом українства Михайло Грушевський, для нього також ідентичність зовнішніх інтересів України і держави паразита, незалежно від форми правління в ній була аксиомою. Співжиття обох організмів національних ні в якому разі не треба було розривати, лише в найвищому разі трохи змодифікувати. Сам стан симбіози лишався і повинен був лишитися, протиставляючи себе іншому світові, ворожому як нації господарю, так і паразитові. Називався цей стосунок між обома національними організмами різно: раз автономія, то знов федерація, то навіть союз двох зовсім самостійних членів. Але все ж це лишалися члени одного цілого, зв'язаного почуттям взаємної любові і солідарності. А інший світ. Мислився лише як протиставлення до них обох. Інтереси цих самостійних членів ніяк не суперечить один одному, твердити протилежне можуть хіба люди натямуші або вороги свободи. Те, що кожний з народів чи країв членів цього союзу має своє державне право, сам являється державою, зовсім не послаблює їх потягу до спільного державного зв'язку. Росіяни повинні зрозуміти, що не гальмувати організаційної енергії українського народу їм треба, не обмежувати її, а власне дати всяку змогу розвиватися її в повні. Так навіть найтямущі українські провансальці органічно не були спроможні вийти поза межі симбіотичного погляду на світ. Для них навіть самостійність виключає всякий сепаратизм. Поняття, що відбігають від зачарованого кола понять, зв'язаних з ідеєю симбіози, є поняття трансцендентні для українського провансальства. Воно не те, що їх рішати, а навіть і ставити не в силі. Воно органічно не в силі зрозуміти, що кожна, в тім числі національна спешес, має власну волю, що поняттю незалежної нації іманентне стремління до окремого зовнішнього політичного ідеалу. Для провансальців самостійність краю здійснюється ніколи контра, лише кум, лише з помічу ворожих сил, ніколи ві завжди консіліо. І навіть в ті рідкі моменти духовного просвітку, коли провансальці пробували вийти поза тісні межі свого світогляду, коли додумувалися до закону експансії нації, до суті поняття держави як до чогось загального. Що стоїть над усім поодиноким, що стримить до активності назовні, навіть і тоді вони інакше собі цю експансію не уявляли, як тільки щось не самостійне в методах і напрямку. Українська нація має розширитися, признають вони часом, але конше в тім самім напрямку, що й нація паразит. Маю на увазі нудні й наївні розмови про зелений клин, Сибір і так далі, які ніби не дозволяють Україні ніяким способом рахувати в своїм розвою лише на свої сили. Не зійшли з цієї точки погляду й наші українські напрямки як праві, так і ліві. Своєю реакцією проти анархістичного демократизму права течія. Як Кулішівщина і хліборобське державництво беззаперечно мало певне значення в розвитку нашої національної ідеології, але й ця течія не піднеслася над ідеологією симбіози. Для хліборобської України тісний союз з Москвою був необхідним ще за Богдана Хмельницького. За цим же союзом, ніби промовляють поважні тактичні причини міжнародного характеру і в наш час. Для правих течій справа самостійності чи федерації була питанням не засадничим, а тактичним. Хлібороби державники вважали випадковий ним самим пізніше жалуваний крок Хмельницького унію з Росією за необхідний для України, точнісінько так, як і драгоманів, для якого присяга Богдана Хмельницького цареві була етапом не тільки природним, а й цілком національним. Симбіоза з Росією, Союз. Це категоричний імператив української національної політики. Як зовсім незалежний політичний чинник у світі, Україна для хлібороба державника така сама нісенітниця, як і для соціал-махнівця. Вона є лише авангардом Руського Сходу в його обороні як перед західньою демократією, так і перед азіатською охлократією, з тією різницею, що до цієї західньої демократії Україна ставиться зовсім ворожу як до чогось чужого. Тоді, як відношення до азіатської охлократії, є домашній спор славян між собою, внутрішня справа Руського Сходу, що вимагає полюбовного вирішення між великою і малою руссю, відродження України має й тут наступити не контра нації паразита, лише спільно з національним відродженням всіх трьох русей. Це лише в гнилім заході народи, що визволилися, мусили розривати існуючі зв'язки з іншими, виступати проти державних ідей, що тяжили над ними отоманської, австро-угорської. В Росії було інакше. Тут визволення нації не могло йти до повного відділення від нації пануючої. Навпаки, воно повинно було скріпити великодержавне становище пануючої нації, бо, як писав Тютчев, умом Росії ні понять, аршинам общим ні змірять. У ній особенна стать в Росію можна тільки вірити, і в неї вірили наші державники. Вірило в неї і наше демократичне і соціалістичне українство 1901 1918 років, вірили в неї і праві, в братній покрові і духу, а де ж азіяцька охлократія і культурі нарід великоруський, вірили, що три братні нації заживуть у спільнім братерстві, треба лише Аби хліборобська великорусь стала державою земельною, а не кочевною експансивною, не ворожою, не небезпечною нам, бо лише випадкові причини невідповідна система уряду псують відносини між народами, призначеними до мирного співжиття, до тієї чи іншої форми симбіози, яку лише шовіністи вважають за відношення паразитства. Так само, як праві, цю ідею пропагують і ліві. Для них суверенність це повне виявлення волі, але це не сепаратизм. Слідом за своїм головним ідеологом вони признаються, що серед нас нема принципіальних ворогів федеративного начала в державнім будівництві. Для соціалістів, усяких гатунків найвища ідея це через самостійність до федерації. І то до цієї уступки ідеї самостійності вони прийшли лише через фактичний, помимо їх волі доконаний розпад Росії. Коли б до нього не дійшло, максимальним їх гаслом було б через автономію до Федерації, вони чулися живою органічною частиною Росії. Як для правих Україна була лише пханим чужими руками авангардом Росії Руського Сходу, так авангардом тієї самої Росії, авангардом революції була Україна для соціалістів. Іншої ролі вона не мала в їх очах. Їх найбільшою журбою є те, що здоровий інстинкт європейських націй викреслив з порядку денного найважливішу для політичних манілових справу національно-державного симбіозу, а нагода була така гарна по війні, і здійснити прекрасну ідею було так легко. Треба лише було, щоб мирова конфедерація консеквентно та однаково супроти всіх визволившихся народів, дурничка перевела раціональну перебудову майбутньої Європи, от як переводиться раціональне огноєння рідної скиби під національним поглядом. Бо остаточно ніякий нарід не потребує жити коштом другого або загрожувати іншому, лиш всі повинні жити в мирі і злагоді. Це поняття авангарду є особливо цікаве тим, що майже всі наші провансальці стараються закрити ним порожність своєї державницької думки: авангард революції, авангард Руського Сходу, ніщо інше як пережовування старої концепції Костомарова у Винниченка в цій Російській Федерації Україні належалося зайняти одне з перших місць. Але так само мало бути і в книзі битія з Україною з непідлеглою річ Посполитою в союзі слов'янським. На точці симбіози стояла і галицько-українська політична думка. Взагалі, в Галичині ідея самостійної державності не викристалізовувалася в думках політичних ідеологів. Її заступали або вузький провінціалізм, або так зване соборництво. Яке Драгоманівсько-Грушевсько-соціалістично хліборобську федерацію чи там Союз заміняє просто ідеєю об'єднання з Росією за всяку ціну і з усякою Росією, і то не з метою улегшення боротьби за суверенність, її, як побачимо зараз, засадничо відкидається, лише з метою здійснити свій найвищий постулят об'єднання з великою Україною всіх українських земель, це значить Галичини. Для них, як і для хліборобів та соціалістів, усе, що розбиває потугу єдність Європейського Сходу, себто все, що захитує великодержавним становищем Росії, є шкідливе. І тому вони осуджували всякий рух, що руйнує цю єдність як повстання кінця 1918 року, як соціалісти цілий час стримували сепарацію аж поки вона не стала доконаним фактом. Вони жалують, що Східня Європа, Росія не дочекалася 1919 року у якійсь нормальній формі та не мала участі в мировій конференції, бо це може б спричинилося до здійснення великої ідеї симбіози на сім сході. Щоб бути логічними, вони повинні, отже, жалувати українську революцію 1917 року. Бо це ж головне, вона через утворення окремого політичного осередка в Києві перешкодила тому, що Росія у якійсь нормальній формі з'явилася в 1919 році під аркою тріумфу в Парижі. Всяке послаблення цього співжиття великодержавності Сходу Європи Росії називалося мовою галицьких самостійників зрадою інтересів України, які ідентифікувалися з інтересами Галичини. Як мовою соціалістів контрреволюцією, а мовою хліборобів анархізмом. Тут ідея симбіози так міцна, що навіть люди науки не бачать ніякої різниці між ідеалом сепаратного, зовсім незалежного і симбіозного існування. Для них і українська, і російська революція мали ту саму ідею обидві перейняли ідею самовизначення народів та долучили до неї ще заборону анексії. Хоч це було не тільки фактично неправильно, а навіть і формально ні, бо Росія підпорядкувала ідею самовизначення нації ідеї самовизначення пролетаріату даної нації, особливо того, який був авангардом пролетарської революції. Це поняття симбіози, розуміється, розширяється в ідеї аж до наддальших меж. Наразі в нас створилася спеціальна теорія, що самостійність і суверенність поняття зовсім не ідентичні, що самостійність. Така, яка потрібна провансальцям, зовсім добре може обійтися без суверенності. Для Полука, Бодіна та інших державників, суверенність є пробним каменем національної незалежності, але це теорії націй панів, а не плебеїв. З ініціативи Драгуманова ціле українське провансальство боронило цю ідею незалежності без суверенності. Грушевський проголосив, що народність для свого розвою не потребує доконечної політичної самостійності. Це була правда формула трохи обширніша від старої, оскільки не заперечувала зовсім політики, але все ж вона корінилася в славнозвісній теорії Антоновича про смішність і дитинічу наївність всякого політичного стремління для української нації. Для одного з видатних, хоч і безнадійно поверхових ідеологів галицького українства, ідея української суверенності суперечить духові часу. Бо цей дух часу, який по 1918 році створив ряд нових держав у середній Європі, не допускає до пульверізації Сходу Європи. Незалежність, самостійність віджила свій вік, а тому треба боротися з вульгарним розумінням самостійності, на яким досі щасливо існують великі держави Заходу, навіть не здогадуючись, на якій вульгарній підставі вони існують. Ідея української суверенності є ідея ненормальна, неможлива, абсурдна і шкідлива для загалу українського племени, яке предестиноване до симбіози. Коли б ця суверенність навіть повстала, то її треба було б поборювати, так пише політик. А ось як учений помиляється той, хто шукає сили держави в пануванні. Суверенність це поняття розбите, поплутане та в собі противорічне. Це останок давньої заборчої імперіалістичної традиції середніх та початку нових віків, суверенність держави належить уже до історії. Втім, дусі пишуть і інші перш усього треба нам позбутися отого стереотипного виразу аби тільки своя держава. Так само на Дніпрянці теперішню засаду державно національної суверенності треба замінити засадою державно національної автономності. Правда, ми знаємо, що це останнє слово злякає деяких фанатичних самостійників, бо автономія досі здебільшого означала саме обмеження самостійних прямувань поневолених народів, але не це є найважливіше, найважливіше здійснення інтернаціональної солідарності людства, реалізація заповітної його мрії, вічного миру. Дуже важливе витворення поняття вищої колективної суверенності, що стояла б над умовними суверенностями поодиноких держав. Все має бути як в громадському житті, круг понять, який неможливо переступити філістові, як там егоїзм одиниць обмежений авторитетом всієї суспільності, так і в міжнаціональнім житті має обов'язувати засада релятивної лише суверенності поодиноких країв і народів. Повна суверенність буде атрибутом тільки загального союзу народів. Ідея суверенності це найбільше лихо в довоєннім міжнароднім праві. Ось до яких висновків прийшли провідники нації по ряді блискучих років боротьби за суверенність, прийшли до старого погляду Куліша, що малоросійська народність, совершенно лишена государственного інстинкта, як в минулім не составляла отдельного государства, так і набудуче відхиляла образування такового. Все це не було вже так нелогічно з їх точки погляду. Завдання держави вони все плутали завданням земської управи туповітової ради. Їх завданням було обороняти свою землю і свої права, як мета, земелька, як зміст акції оборона. Крий Боже, лиш ніяка експансія, ніякий напад, елементи панування не є суттєвим елементом поняття державності. Панування має належати до якоїсь наддержавної організації, яка б захистила поодинокі нації проти напасти сильніших сусідів із глитайськими інстинктами та хижацькою вдачею, та забезпечила вічний мир. Підкладом ідеї, яка зрікається моменту панування і дбає лише про те, щоб хтось забезпечив мир, є очевидно ніяка нація, лише суспільність, кляса, в найвищому випадку плем'я. Щось як бретонці або провансальці, і дійсно до цього ідеалу поволі вертаються наші самостійники, до ідилії мирного племені, без глитаїв і насильників, де всі люди є собі брати, де панують слабі, а де сильні, окричені злочинцями, щаслива утопія міщанських кастратів в політиці. Для політиків цієї психіки, очевидно, не лише держава була непотрібна, плем'я обходиться без неї. А й саме поняття нації розпливається і почасти навіть компромітується. Так воно й мусить бути. Бо хто відкидає поняття політичної нації, мусить прийти до негації поняття нації взагалі, яка не може існувати без власних державно-політичних змагань. Ми бачили вже в хліборобів державників, що поняття української нації поволі розпливалося в них у понятті однієї з галузок Руського Сходу. Для них українець не більше різниця від москаля, як баварець від Прусака. Подібно Драгуманова не пересвідчили наука і практика, що Росія і Русь зовсім два окремі народні тіла, так як Русь, і Чехія або Германія. Ми були для нього просто Русь. Далі цитата А які ми руські? Чи ми разновидність общого, чи окреме зовсім? Цього, правду сказавши, гарно ніхто не знає. Кінець цитати. Суть кожного колективу бути примусовою організацією, незалежно від способу постання його, у відношенні до нації для провансальців не зрозуміла. Драгоманів декілька разів протестує проти примусової національності. Ця примусовість для нього щось ненормальне, витворене лихими порядками, але ніяким способом не є суттю національної вдачі. Кониського за те, що той примусовість приписував, між іншим московській вдачі, зве він дурнем. Змушувати когось, аби він належав до тієї нації, членом якої родився, є для свободолюбного драгоманова нісенітниця, ортодоксія, фанатична виключеність. Він виправдує національне ренегатство, бо він проти того, аби колектив накидував одиниці примусові думки і примусові почування, які треба раз назавжди залишити на волю особи. Слово ренегатство мусить бути виконане з лексикону як наслідок часів релігійного фанатизму. Так думав Драгоманів, так думало і пізніше українство, що, як ми бачили, негуючи всякі права загалу супроти одиниці, договорилось до права сецесії одиниці, себто до звеличення того ренегатства, яке боронив Драгоманів. Для них національності не було були лише люди польської і руської породи, одиниці. Подібно як одиниці, так і поодинокі громади мали право сецесії з національного зв'язку. Автономія політичної громади є воля кожної громади признатись до того народу і приступити до тієї спілки, до котрої вона сама схоче. Твердження мораса, що сума колективних інтересів даної нації не є ще загальним інтересом, було незрозуміле для провансальців. Для одного з теоретиків українофільства національність є лише психічна форма, а тому можуть існувати одиниці двох національностей. Бо совміщення двох форм зовсім не те, що совміщення вміщення двох елементів змісту, що себе взаємно виключають, наприклад, двох протилежних вірувань, двох пристрастей, що борються між собою. І це було також логічно, коли з поняття нації виключається все зв'язане з волею, з фактом жадоба панування, пристрасть, релігійність, очевидно, від нього не лишається нічого, тоді можливе все. Два народа в одній нації для Драгоманова, дві національності в одній людині і всяка інша нісенітниця, як можливою є тоді суверенність без суверенності, самостійність без самостійності, незалежність, тотожна з федерацією, федерація, ідентична з автономією, а нація з племенем. До цього безнадійного еклектизму дійшла наша політична думка, відмовляючись від вольового моменту як засадничого в понятті нації. Там, де нема волі, нема експансії. Нема експансії, є лише оборона. Де є лише оборона, є ідеал миру і заник потреби організаційно державного центру. А коли наступає цей заник, свої найвищі функції на рід передає іншій нації, а сам перестає нею бути. Це було в нас якесь політичне толстовство. Толстой. Також виходив із заперечення нації як організованого колективу, що з природи речі стримий до експансії. Для нього єдність між народами нічим не нарушувалася б, коли б не було урядів. Хто б ви не були, пише він, француз, москаль, поляк, англієць, ірляндець, зрозумійте, що всі ваші інтереси, людські, промислові, торговельні, мистецькі або наукові нічим не суперечать інтересам інших народів. Зрозумійте, що питання про те, кому вдалося забрати Вейхайвей, Порт Артур або Кубу, вашому урядові або іншому, для вас не лише байдуже, але всяке таке завоювання, яке робить ваш уряд, шкодить вам через те, що неминуче тягне за собою всякого роду примуси на вас, вашого уряду, щоб зневолити вас брати участь в грабунках і насильствах, потрібних для завоювань і їх утримання. Зрозумійте, що ваше життя ні трішки не поліпшиться від того, чи буде Ельзас німецький чи французький, чи будуть Ірляндія і Польща вільні або уярмлені, кінець цитати. Уважливий читач побачить, скільки спільного з писаннями наших провансальців має це маячення божевільного. Воно цікаве для нас своєю внутрішньою логікою. Хто дбає лише про життя і про те, щоб йому не було ніяких шкід, для того не існують вищі цілі нації. Ані шляхи до їх здійснення, хто ж тратить нерв здобувати щось, тратить і нерв оборони того, що має. І тому громадянин Толстой логічно вважає, що апостолом світового співжиття повинно бути байдуже, чи їх країна буде вільна чи в ярмі. Логічним дальшим висновком було б, що й поняття нації треба скасувати як таке, що веде до незгоди в світі, І Толстой робить цей висновок в нього для народу нема ніякого глузду. Нарушати інтереси іншого народу, це кажуть і наші провансальці, і тому здавалося б, що чувство патріотизму, що вже відживає як зайве, і таке, якого не дається погодити з свідомістю братерства людей різних народностей, повинно було все більше і більше зникати, а там і зовсім щезнути. До таких висновків прийшов Яснополянський мудрець, і до них тільки не так цинічно прийшли наші провансальці. До свого патріотизму. До забезпечення з першої експансії і шовінізму, потім самостійності, на річ симбіози, до мирного життя країни, де все обільєм дишить, где ріки льються чище сіребра, де вітірок стіпної кавильки в вішньових рощах тонуть хутора. Патріотизму як любови лише до фізичної природи свого краю, його етнографічних відмін, пісні, звичаїв, коротко до провансальства. Така була еволюція нашої державної думки. Об'єктивація волі нації затрималася тут на першім щаблі – на любові до свого краю, примітивній і наївній, що не розуміє ані потреби агресії, ані значення моменту панування суверенності і підчинення перших двох елементів нації, території людності, елементові влади, без якої жодна нація не вийде з пелюшок провінції, спершу держава як воля від чогось, спокійний добробут, щастя всіх. Земля і воля лише з іншим клясовим змістом щастя степовиків, щастя городовиків, без уваги на те, хто цією державою володіє. Далі поняття держави трохи розширилося, виступаючи поза рамки чисто групових чи особистих потреб на інтереси народу взагалі і території, але знов не як політичної цілости, бо політика й тут лишалася в чужих руках. Нарешті Україні призначено навіть політичну роль, але не власну. Лиш як додаток, причепку до чужої нерозуміння моменту влади, завість його, коли всі нації засадничо є солідарні, коли боротьба між ними непорозуміння надавала поняттю нації в усіх її щаблях розвою хиткий і невиразний характер, характер чогось розпливчастого, що переходило від нації до народу, від народу до. Від нації до народу, від народу до племені, нарешті до заперечення поняття нації і повного його підчинення якійсь вищій надорганізації. Поняття нації поволі заступилося поняттям плепса, групи, якої свідомість доросла лише до усвідомлення собі своїх економічних або культурних потреб, і які засадничо бракувало всякого розуміння значення аристократичного елементу в організованій суспільності панів, попів і царів. Цим пояснюється ніби суперечність державницької концепції провансальства. Чим пояснити справді, з одного боку, ніби анархічність цієї концепції, нехід до держави як такої, а з другого одночасну потульність перед всякою наднаціональною організуючою силою, людськість, слов'янство, Європейський схід. Це пояснюю я так, ставлячи ваглаву угла своїх поглядів на державу інтереси одиниці або їх гурту, її волю. Та її відміни добробут та інше, провансалець мусить стриміти до такого устрою, який би забезпечував цю якнайбільшу волю. Так прийшов він спершу до байдужості, а потім і до заперечення держави, але з другого боку, прив'язуючи якнайбільшу вагу до партикулярного, свого я, своєї провінції, інтересів даної генерації вузькоекономічного добробуту і безумовного миру, він примикав очі на решту. Оскільки інтереси цього партикулярного, що одиноке його цікавило, були сяк так задоволені, він уже не журився загальним організацією колективу державою і терпів її. Аби була земля і воля, то все одно чия була влада. Тим, між іншим, пояснюється крайня хитливість українського провансальства, його скоки, брак усталених переконань і тому подібне. Все це походило з того, що замкнений у вузькім крузі своїх партикулярних інтересів, провансалець не мав ніяких поглядів на питання високої політики. Він приймав як типовий обиватель всяке їх рішення, яке давало б лише йому дихати в його тіснім крузі. До спору про владу він ще не додумався. Він думав лише про ліси, пасовиська, і про мир, і про право молитися своєю мовою тощо, а хто йому це право дасть. Як там впорядкується вище державне начальство, як казав драгоманів, це його не інтересувало. Для Фойербаха, так і для Франка, вічне було лише тіло, для провансальців одинокою реальністю, кожний поодинокий громадянин у суспільності з його буденними потребами. Нація була ідентична до їх суми, і особливих завдань і цілей, інших від цілей одиниць кляс генерації не мала. Не потребувала, отже й окремого чинника для їх здійснення ні держави, ні правлячої верстви. Тепер можемо зробити ті висновки, що про них я говорив наприкінці попереднього розділу. Ці висновки такі там, де нація не є каоса суї, де над національною правдою стоять правди інших колективів племені, кляси, людськості, там ця національна правда обов'язує лише остільки, оскільки не приходить у суперечність тамтими. Там, де пріус є невластива воля, лише інтелект, всяка правда мусить довести свою розумність. Так втратив наш націоналізм, безумовне право нації на незалежне існування, у наших провансальців свій аксіоматичний характер. Національна ідея набрала деривативного характеру. Наш націоналізм не знав національних постулатів як чогось, про що не дискутується, не був предметом віри, догматом. Імперативи нації не були категоричними, лише гіпотетичними імперативами, не S є P, а коли є X, тоді S є P. З точки погляду не реляції, а модальності, їх осуд про націю ніколи не був аподектичним, а завжди проблематичним. S може бути P. Накази національного почуття не мали значення, коли їх не можна було виправдати. Провансальські націоналісти черпали свої ідеї не з себе самих. Лише від різних оракулів: людськість, добробут, або, як каже Драгоманів, вони проголошували війну всім релігійним, національним, політичним і соціальним ідеям, які не можна погодити з всесвітнім суспільним і науковим поступом. Свою мораль нація черпала на себе самої лише від чогось стороннього. Мораль була не автономна, лише гетерономна. Нація має існувати не для того, що так каже моє національне почуття, лише для того, що мені довели розумність або оправданість цього існування. Такий був хід думок провансальців. Їх національні заповіді не були диктовані почуттям, не об'явлені надприродною силою, лише порадами розуму, коли це для всіх, коли це не суперечить інтересам людськості, законам еволюції і тому подібне. Вони мали виправдання не самі в собі. Лише в інших заповідях або в санкції розуму. Спонтанна воля до життя нації, безмотивна, безрозумова, була для наших прованцальців чистішою метафізикою. Ми бачили, як один з соціалістів обурювався, що найвищій формі об'єктивації національної волі держава хочуть шовіністи надати характер якоїсь окультної сили. Саме про цю кваліта сокульта» говорить і Шопенгавер, пишучи про волю взагалі. Не дивно, отже, що наше провансальство, що дивилося на чинник волі як на щось підрядне, інстинктивно ненавидячи всі форми його виявлення, заперечувало її найвищий вияв у нації. Русов своїм «Контрасоціал» ділить кожний рух на комунікований і спонтанний. В першому випадку моторова сила є чужа порушуваному тілу, в другому вона є в нім самім. Отже, освічена Драгоманівщина не визнавала в національній моменті жодного афективного підкладу або відводила йому третюрядне місце, тому й відмовляла нації спонтанного руху, з власної волі і права, творчу силу мав лише розум, знаючи лише комунікований тією силою, що стояла над нацією, від якої виводить своє право на рух. Моторова сила, що була в національній моменті, аби діяти, мала зродитися не в самій нації. Остання мусило, щоб діяти, дістати поштовх зовні. Ідея нації втратила самовистачаючий характер і набрала характеру деривативного. Це мало ті наслідки, що ослабило національне почуття взагалі, що провансальство мало вигляд чогось млявого, якоїсь вегетаріанської філософії. Правда, багато інших доктрин виступало на арену історії також під плащем Доведених розумом наукових доктрин, як, наприклад, французький якобінізм, науковий соціалізм і большевизм, але в них це були в суті речі теологічні доктрини, які лише скріплювали свої догми логічними доводами, як середньовічне католицтво, що сягало по Арістотеля, і для якого філософія була лише служничкою теології, для нашого націоналізму було інакше. Там ті відкидали очевидні розумові правди, коли вони суперечили їх прийнятій догмі. Наше провансальство, як ми вже бачили, захитувалося в своїх догмах, коли йому доводили їх настійність. Цим способом наш націоналізм втратив усяку агресивність. Коли б ще інші правди, які він ставив наднаціональну, національну, були для нього самовистачаючими цінностями, догматами віри, він мав би певну агресивність, хоч і іншого ненаціонального змісту. Але й ці наднаціональні правди не були для нього догмами, а лише правдами, що їх треба було доказати. Так сталося, що ні народ, ні суверенна індивідуальність, ні анархізм, ніщо не мало в нашім провансальстві вигляду якоїсь живої, вибухової сили. Все було розмірковане, акуратне, половинчасте, далеке від ясності і від сильної афірмації. Бог, в якого нібито вірилося, був невиразним поняттям. Не були певними, чи він один, чи їх два, чи три, та вірилося в нього більше розумом. Їх загальна правда не була загальна в тому змислі, на який претендують релігійні догми. Вона була загальна не тому, що їх правда є одиноко правдива, лише тому правдива, що була загальна, що вони знайшли її в усіх і прийняли, хоч би для того й треба було потиснутися у вселюдським пантеоні їх власним богам. В них ніколи, наприклад, не знайти такого понурого місця, як в Руссо, соціальний договір, коли хтось, хто каже, що вірить в ці правди, так заховується, мов би їх не визнавав, повинен бути укараний смертю. Такого місця не знайти в цілім українському провансальстві, бо те, за що руссо грозив смертю, було майже чеснотою в провансальців, бо свідчило про їх об'єктивність і критичний змисл. Або прорахування з фактами, відповідаючи цілковито розлізлому і туманному змістові їх ідеології. Маючи такий зміст з природи речі поміркований, поєднавчий, незачіпний, не могло наше провансальство виявити цієї агресивності і в методах, якими, гадаю, йти до здійснення свого ідеалу. До цих метод боротьби я тепер переходжу.